Усім привіт! На календарі п'ятниця, кінець робочого тижня, а у нас все тільки починається. Куди піти, що побачити та що послухати, розкажу вже за мить. Адже в ефірі «Арт-Афіша» – інформаційно-культурний блог із добіркою актуальних івентів нашого міста. У студії Любов Ступчук і ми починаємо. Леополіс Джаз Фест набирає обертів. Відбудеться ніч фільмів Вуді Аллена. Українська пісня назвала зіркових хедлайнерів. Леополіс Джаз Фест набирає обертів саме той час, коли до Львова з'їжджається найбільша кількість меломанів та музикантів. Сьогодні о 12:00 на сцені біля Палацу Потоцьких запалюватимуть український Покас Тріо та німецький Нілс Вонграм Ностальджі Тріо. Паралельно Еміт Фрідман Квартет, Танемика Сайт та бік-бенд Деніса Ду Джазі Делюкс. Усе це розпочнеться о 15:00 годині на площі Ринок. Я продюсер. Продюсер, тоді хапанем. Хапанули гол, Київ гол, ще є прикол. Я народний артист. Ось на сцені імені Еді Рознера в гості зі США. Кенні Барон Квартет та Бобі Макферрін. Початок 19:00. Кінець червня у Львові традиційно можна вважати осередком джазового життя України. Цьогоріч львівський органний зал вирішив також запропонувати своїм прихильникам трохи джазової тенденції. А саме неординарну концертну програму «Джазин Класікс» від піаніста Дмитра Микитина, флейтиста Романа Ієвського та скрипальки Олександри Мороз. 29 червня вони виконають твори композиторів, які поєднували традиції класичної та джазової музики – Джорджа Гершвіна та Клода Болінга. «Джазин Класікс» – це джаз у класичному стилі. Початок дійства – 17:00. Львівська опера запрошує на балет «Корсар». Захоплюючий сюжет – пригоди морських піратів і розкіш східних гаремів. Через усе це балет став одним із найулюбленіших за часів романтичної епохи. У двоактній версії балетмейстра Юліани Малхасянц, основаній на класичних хореографії Маріуса Петіпа, велика увага приділяється драматизму. І це робить виставу привабливою для глядачів будь-якого віку. 30 червня, початок 18:00. Історична подія в історії україномовного батл-репу. Фінал першого сезону «Короля Заходу» відбудеться наступного тижня. У протистоянні зійдуться два найкращі МС України – капітан Смолет проти Лові МС. Відбудеться також позатурнірний батл «Доріан Вісі Тенк», хедлайнер вечора – Ліна Паш. Фінал «Короля Заходу» відбудеться 30 червня у «Молодо-Зелено», початок 21:00. Світське життя «Матчпойнт» з приміткою 18+. Відбудеться ніч фільмів Вуді Аллена. Проект проїхав багато міст, тепер він в історичній перлині України у Львові. Зустрічайте генія інтелектуальної комедії 6 липня у Кінопалаці. Початок 23:00. Популяризувати національну творчість та відкрити нові обличчя. Українська пісня – справжній старт зіркової кар'єри для музикантів-початківців та можливість побачити масштабне шоу для глядачів. Тільки 10 кращих фіналістів вийдуть цього вечора на сцену арени Львів та заспівають на одній сцені з кумирами мільйонів українців. Наразі відомі вже два хедлайнери – польський рок-гурт «Еней» та український гурт «Без обмежень». Бо без неї дізнатися, які ще зіркові гості виступатимуть на сцені української пісні, завітайте на концерт. Відбудеться він 17 серпня о 19:00. Це були всі новинки на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь в інтернет-довіднику listing.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!